обнімально стискаючи машину сквізер від ISD, один з найнеобхідніших елементів для обладнання сенсорних кімнат. Він дозволяє розвивати не лише фізичні, а й психологічні можливості дитини. Цей виріб прослугує вам не один рік. Сквізери використовуються фахівцями під час терапії сенсорної інтеграції. Тренажер складається з основи з двома парами роликів. Ролики м'які та еластичні. Яскраві кольори та гладка поверхня полегшують догляд за обладнанням. Усі ролики обертаються, дозволяючи дитині зануритися в цей простір і відчути масажні рухи, що нагадують обійми. Ролики підлаштовуються під форму тіла дитини, створюючи комфортне напруження, якого бракує гіперчутливим дітям. Це обладнання можна використовувати як компонент реабілітації або частину лікувальної фізкультури. Сквізер є незамінним елементом для повноцінно обладнаної сенсорної кімнати. Використання цього тренажера позитивно впливає на ефективність корекційного процесу. Він допомагає психологам працювати з дітьми, які мають зміщені пороги чутливості та потребують постійного розвантаження. Сквізер – це більше, ніж тренажер. Це шлях до гармонії та розвитку для кожної дитини.